Хотів помститися за нерозділене кохання, але все пішло не так і не помстився. Іншій людині клопоту наробив і сам в кайданках опинився. Про нерозділене кохання з кримінальним фіналом далі розкажуть наші журналісти. Нерозділене кохання. Переполохані сусіди, понівечена автівка, вибухотехніки і поліцейські. Таку картину майже о 2 годині ночі застала знімальна група «Магнолії ТВ» на вулиці Регенераторній у Києві. Поставив фейерверк під автомобіль і фейерверком спалив. Свідок події Максим розповідає, на дворі було вже досить темно, та він зумів розгледіти підозрілого чоловіка. Я бачив момент підпалу, як невідома особа кинула якийсь невідомий пристрій під машину. Стався вибух, і ми викликали службу поліції. Як тільки поліцейські приїхали, машина заблимала фейерверками, а за мить її охопили язики полум'я. Від машини лишився тільки згарок, а зловмисник в цей час вже накивав п'ятами. Нам повідомили, що невідома особа в чорному побігла в сторону Харкове шосе. Значить, оперативно вибігли з машини, направилися на сторону Харкове шосе. Було вдалі помічено автомобіль, який почав рух. Утікач встиг сісти в Пежо, який на нього чекав, і поїхати з місця події. Поліцейські мусили на ходу зупиняти машину, в ній було 2 людей – утікач і таксист. Для останнього поява поліції виявилася справжньою несподіванкою. Чоловік розповідає, що це був за виклик. Я його чекав хвилин 10, потім він прийшов, якось так швидко він йшов, все поїхали. Я їду, і потім фонариком мені при виїзді з звідти мені фонариком хтось прямо так от в стекло б'є і махає типу стій. Затриманий чоловік же спочатку зізнався, що саме він і підірвав автівку, мовляв, так хотів помститися дівчині за невзаємне кохання. Та на камеру почав усе заперечувати. Я без адвоката нічого не скажу. Це якась помста ваша така була, так? Я нічого не знаю. Поквитатися у чоловіка так і не вийшло, бо ж, як виявляється, підірвав машину не своєю коханою, а незнайомого чоловіка. Її власник Віктор розповів, прокинувся серед ночі через сильний вибух, визирнув у вікно і побачив свою понівечену автівку. Запевняє, що палія не знає, проте згадав, що поряд з його автівкою часто паркується такий самісінький Форд. У мене такого роздільного кохання, на жаль, чи к щастю, немає, тому 100%. Це, я думаю, що помилка, тому що єдине, що в мене зараз версія, що впереді стала точно така сама машина, така ж модель, такого ж кольору, 2 цифри різниці. Бідолаха підраховував збитки і нарікав на таку от іронію долі. А тим часом правоохоронці у зловмисника при собі знайшли ще й пістолет та ручну гранату. Тож будуть ретельно розпитувати, що ще він хотів накоїти. Подробиці події з'ясовують.